Шановні громадяни, останнім часом в районах дислокації військових частин і розташування військових об'єктів різко загострила ситуація, що пов'язана з підривною діяльністю, диверсійно-розвідувальних підрозділів супротивника, організації сепаратистського терористичного спрямування. Деструктивні елементи активно намагаються порушити надійність системи охорони і оборони військових об'єктів та пропускний режим на них. Тим самим ставлячи під загрозу життя та спокій мешканців нашого міста. З огляду на це, прохання до усіх громадян у разі виявлення підозрілих осіб, транспортних засобів та предметів біля розташування військових частин та інших режимних об'єктів, негайно повідомляти командування або чергових військових частин, органів Національної поліції та Служби безпеки України. Також попереджаємо вас про неприпустимість будь-яких спроб проникнення на територію військових частин та інших режимних об'єктів, ведення фото і відеозйомки, розповсюдження інформації, що стосується наявності, розташування та переміщення особового складу і техніки. Усі спроби порушення цих вимог будуть жорстко переслідуватись відповідно до чинного законодавства.